вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. А на початку – коротко про головне. 5 загиблих, 12 у лікарні. На трасі Одеса-Київ поблизу селища міського типу Криве Озеро сталася аварія. Миколаївські зоозахисники ініціювали всеукраїнську акцію «Україна не живодерня». У Миколаєві мітингували біля приміщення міської ради. Про ці та інші події більш докладно. До ліквідації наслідків аварії поблизу селища міського типу Криве Озеро долучилися співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Їх допомога знадобилась, аби дістати з понівеченого автобусу тіло загиблого. Рейсовий автобус їхав за маршрутом Одеса-Гомель. В салоні було 16 пасажирів та водій. На 289-му кілометрі траси поблизу селища Криве Озеро Миколаївська область маршрутка зіткнулася з вантажівкою, яка на той час стояла з правого боку проїжджої частини. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. На місці події працюють слідчі, працюють експерти, призначено ряд відповідних експертиз. І буде встановлено, чому сталася трагедія, за яких обставин. Слідство встановить всі версії і ступінь вини і одного, і другого водія, але водій мікроавтобусу загинув на місці події. А водій вантажівки? Живий, його зараз допитують, допитуються свідки, допитуються водій вантажівки, який пояснює, чому він зупинив автомобіль в тому місці і чи були вжиті всі заходи безпеки. Зіткнення було такої сили, що водій маршрутки та четверо пасажирів загинули на місці. 12 інших пасажирів були доставлені до Кривоозерської центральної районної лікарні. З них троє в реанімації. Троє знаходяться у важкому стані, в відділенні реанімації, а інші пацієнти знаходяться у звичайних відділеннях. Стан їх оцінюється як середньої важкості, і з ними працюють лікарі. Вони отримують усе необхідне лікування і усі необхідні процедури. Всі пасажири – жителі Гомеля та Гомельської області, Білорусь. Кваліфіковану допомогу травмовані отримали одразу. Ліки достатні, медичний персонал, я теж вважаю, що він достатньо кваліфікований. Це теж знаходження поруч такої траси з таким напруженим рухом, є були і попередні випадки, тобто персонал навчений, досвідчений. Вже ввечері речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев повідомив, що стан госпіталізованих пасажирів залишається незмінним, середнього ступеню важкості, але стабільним. І поки про переведення їх до інших лікувальних закладів не йдеться. Поліція затримала водія вантажівки, яка стояла на узбіччі. Наразі він дає пояснення слідству, чому він здійснив зупинку на цій ділянці автошляху та чому не вжив всіх необхідних заходів безпеки, як того вимагають правила дорожнього руху України. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні біля приміщення Миколаївської міської ради відбувся мітинг зоозахисників. Сталося це у рамках всеукраїнської акції «Україна не живодерня». За словами поліцейських, на акцію зібралось близько сотні осіб. Учасники не скандують гасла, по черзі виступають з промовами. Пожалуйста, розберіться! Пожалуйста, найдіть виновного. Пожалуйста, докажіть, що це було преступлення. Забезпечити виконання чинного законодавства, яке існує на даний час, в сфері поводження з тваринами. І зупинити нарешті вбивство безпритульних собак в таких містах, як Миколаїв та Харків, і в інших містах України, якщо такі випадки бувають. Серед мітингувальників – член громадської організації «Зоозахисник» Ольга Сова із Мелітополя. Приїхала, аби підтримати миколаївський рух та поділитись досвідом. У нашому місті ми знайшли взаєморозуміння з адміністрацією. У нас стартувала програма зі стерилізації і пройшла успішно. І в цьому році вона буде продовжуватись. Але в нас був сумний досвід, коли приїжджав в Харків із безповоротнім відловом. І ми їздили забирати своїх тварин. Тож ми навчені цим. Ми не дозволимо, щоб в нашому місті таке було. На щастя, нам пішли на зустріч. І ми не можемо стояти в стороні після того, що тут сталося. Тому ми тут. Під час заходу збирали підписи під зверненням до президента України із низкою прохань.
Ми за те, щоб ставлення до тварин було гуманним. Ми проти експлуатації тварин, ми проти цирків, де використовують тварин, ми проти притравочних станцій. Також ми проти дельфінаріїв, які використовують хлоровану воду, і тим самим це і є то саме жорстоке ставлення до тварин. А також ми за гуманне ставлення до безпритульних тварин. Ми проти того, щоб рішення з кількістю безпритульних тварин на вулицях міста було шляхом з їх знищення. Символікою сьогоднішньої акції мітингу є червона крапля. Це просто жалоба з приводу того, що така велика кількість жорстокості відбувається по всій Україні. Серед вимог учасників мітингу – покарання голови комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобородського за евтаназію собак. Во главі Центру защиты животных человека, у которого нет сердца. На чолі Центру захисту тварин – людина, у якої немає серця, яка їх дуже сильно не любить, яка, ось дівчина переді мною казала, ця людина має сидіти у в'язниці. Особисто я підтримую, щоб на громадянина Голобородського розпочали кримінальне провадження. Мітинг тривав 1,5 години. Заворушень не було. В результаті заходу організатори зібрали понад 130 підписів. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Всеукраїнську акцію «Україна не живодерня» підтримали жителі 20 українських міст. Учасники виходили на вулицю із гаслами та словами підтримки миколаївцям. Зібрались около горсовета не тільки в місті Житомирі, а в 20 містах України. Одновременно всі жителі, волонтери городу. Україна не відсягня! Україна не відсягня! Україна не відсягня! Україна, не вбивай! Україна, не вбивай! Миколаїв, ми підтримуємо вас! В Україні через проблеми з постачальником виник дефіцит основного реагенту для очищення питної води. Не оминула ця проблема і Миколаїв. У міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» є запас рідкого хлору, якого має вистачити на тиждень. Як підприємство вирішуватиме проблему та чи вплине це на якість води, дізнавались наші кореспонденти. Генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко наявність проблем підтвердив. Проблема з хлором, з поставками рідкого хлору – це проблема не «Миколаївводоканала», це проблема всієї України. Тих підприємств, які користуються в знезараженні питної води рідким хлором. Близько місяця назад зупинив свою роботу «Дніпроазот», це єдиний виробник рідкого хлору в Україні. Також вже закінчилися на складах і Аульської хлорпереливної станції, і на складах підприємств запаси рідкого хлору закінчилися. Тому це є проблема, і вона вирішується і на рівні держави, і на рівні асоціації водоканалів, і на місцях виробників. Запас реагенту, який є у підприємства, до 27 липня. Купувати підприємство поки немає можливості. Зараз ведуться перемовини з іншими постачальниками, зараз ведуться перемови з постачальниками, які імпортують хлор. Наразі ми отримали певну кількість хлору в борг, і тому в нас зараз до 27 числа є можливість проводити повну дезінфекцію за тими нормативами, яким повинна відповідати питна вода. Ціна хлору дуже виросла, і зараз ми не можемо закуповувати хлор по тій ціні, по якій в нас є контракт. Знижувати рівень хлорування у Миколаївводоканалі не збираються. Спільно з комунальним підприємством проводять лабораторні аналізи води співробітники Держпродспоживслужби. Інформація щодо хлорування, яка виникла, про що говорили ось по місту Миколаїв, вона визначилась в чому. Дивіться, є регламенти, і люди працюють згідно технологічним регламентам, які затверджені. І вода хлорується певними нормативними показниками від такого-то до такого-то. І за даними, яким на сьогоднішній день проводяться лабораторні дослідження, а разом з міськводоканалом паралельні дослідження були проведені Держпродспоживслужбою, бо проходила зараз якась планова перевірка, було відібрано 27 зразків.
води. Вода вся відповідає стандартам, які є на мережі міського водоканалу. Сьогодні стоїть питання в міськводоканалі не те, що вони знижують рівень хлору. Сьогодні говоримо за те, що таке було і в минулому році, що якщо буде необхідність, то да, навіть буде вище подаватися рівень хлору, але це треба провести певними документами для того, щоб кінцевому нашому споживачу продукції вони отримали гарантовану воду. На сьогодні по місту Миколаїв в мережі в централізованій у нас проблем немає. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На полігоні військової частини 3039 відбулось закриття зборів резервістів Національної гвардії України. Понад 100 бійців вже завтра поїдуть по домівках. Товариш підполковник, особовий склад резервної роти з нагоди закінчення зборів з резервістами вишиклений. Начальник начального збору полковник Краснопольський. Вільно! Два тижні 109 бійців резерву віком від 25 до 57 років відточували свої бойові навички в польових умовах. Програму зборів розділили на дві частини – теоретичну і практичну. Бійці запасу вивчали психологію, інженерну справу тощо. Пройшли програму підготовки, з вогневої підготовки, з виконанням практичних вправ стрільб, як одиночних, а також в складі підрозділу. Також з тактичної підготовки по діям військовослужбовців на полі бою, з тактичної медицини по порядку надання допомоги як самому, а також і військовослужбовцям. Серед учасників навчання є люди з бойовим досвідом. Солдат резерву Віктор Остапчук брав участь у бойових діях на сході країни. Умови досить добрі. Мені є з чим сравнювати. З 14-15-16 роком досить добре. Все налагоджено. Амундирування, екіпіровка, їда. Все дуже добре. Всі проходили навчання якісно, з практичним виконанням, ніхто не жалувався. Всі резервісти показали добрі знання, набули практичні навички. Під час закриття зборів кращих резервних нацгвардійців відзначили почесними грамотами. Дуже запам'яталися заняття з тактичної підготовки, з військової медицини, дуже були яскраві, гарні заняття. Дуже багато почерпнув для себе, ну, як я особисто, так і мої сослуживці, можна так сказати, з якими я проходив ці збори. В подальшому збори резервістів Національної гвардії планують організовувати раз на 3 роки. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 20 липня громадська організація «Офіс регіонального розвитку» презентувала у Миколаєві проект «Шкільна медіація та діалог. Стратегії для молодого покоління миротворців в Україні». До обговорення запросили педагогів, соціальних працівників, психологів та представників громадських організацій. Мета проєкту – навчити українську молодь у віці від 13 до 17 років самостійно розв'язувати конфлікт у власному середовищі та допомогти їм впоратися з булінгом. На мій погляд, це відбувається і може відбутися з будь-якою людиною протягом всього її життя, але найбільш поширено це, звісно, в школі. Як з цим боротися, знову ж таки, наші тренери, які будуть відібрані в рамках конкурсу, вони будуть розповідати і вчити вчителів, давати якісь конкретні практичні інструменти, механізми, як зробити так, щоб зменшити цей рівень булінгу. Тому що він був, звісно, ми будемо боротися і будемо намагатися вчити дітей, вчити вчителів, вчити батьків також, тому що ми в майбутньому хочемо підключити ще таку цільову групу в рамках проєкту по медіації і батьків, як саме боротися, як розповідати дітям вдома, в родинах, як саме, можливо, вести себе і реагувати на ті інші виклики, які ми маємо сьогодні в школі. Проєкт планують реалізувати в південному регіоні України. Миколаїв – друге місто, де відбувається презентація. Координатор проєкту Анатолій Пазичук розповів, що таке медіація та хто такий медіатор.
Медіація – це спосіб ненасильницького врегулювання конфлікту. Медіатор – це третя сторона, за допомогою якої, власне, ці конфлікти вирішуються. Тобто, коли є дві сторони, які вступають в конфлікт, третя сторона нейтральна, яка сприяє врегулюванню цього конфлікту. Це і є медіатор. Як правило, ним зараз виступає педагог або шкільний психолог. Мета нашого проєкту – створити і дати такі умови і такі знання учням, завдяки яким вони зможуть самі врегулювати свої конфлікти. Тобто, на виході з тренінгів в рамках нашого проєкту у нас мета стоїть, щоб діти самі виходили медіаторами. Тобто, вони самі врегульовували конфлікти. Ольга Шаватушвілі – вчителька англійської мови. Приїхала на презентацію з Южноукраїнська. У гімназії, де вона викладає, навчається 360 дітей. Помічала випадки цькування. Я думаю, що зараз дуже великий вплив мають комп'ютерні ігри. І на мою думку, я не знаю. Тому що зараз діти, вони сприймають трошки реальність по-іншому. Вони сприймають все, що навкруги, трошки з іншої точки зору. І інколи вони реагують так, якось їхні герої в цих комп'ютерних іграх. Так, як сучасні якісь там з мультфільмів, да, герої. Але зараз дуже багато насилля, ось такого жорстокості із телеекранів. Учасникам тренінгу показали короткометражний фільм про булінг. В основному це не навязчиво. Це слова в мій адрес, к примеру, тупая, жирна і так далі. Я ніяк не відповідаю. Буває, звісно, зриви, коли просто... Ви знаєте, той момент, коли ти стільки терпів, у тебе... К примеру, упала ручка, и ты уже просто хочешь рыдать. Я просто себе спокойно выхожу, тихонько поплачу, прихожу и говорю, что все нормально. И я не сержусь, мне обидно. Потому что у нас мало того, что перенаселение на Земле, так еще и такими злыми людьми. Один зі спікерів презентації Антон Гніденко поділився власними спогадами про шкільне життя. Будучи там школярем, я постійно потрапляю в якісь там ситуації. Школа для мене апріорі була конфліктною, мені не хотілося ходити, дуже багато прогулював школи, так, такі невеличкі зізнання. Чому? Тому що, знову ж таки, перша асоціація зі школою – це якийсь постійний конфлікт, якийсь постійний стан. До заходу долучилося 28 учасників. Серед них Наталя Бондар, голова громадської організації «Усмішка дитини». Жінка допомагає дітям з обмеженими можливостями. Так, є багато діток, які ходять, наприклад, до школи в обичні класи, і де до них, ну, може, десь якісь такі випадки трапляються, ставляться до них не так, ну, скажімо так, байдуже, може, не так допомагають чи ображають. Ну, є такі випадки, де діти почувають себе, скажімо так, неспокійно. Не так, як хотілося. Тренінг тривав 4 години. Спікери розповіли про шляхи подолання конфліктів у школах та місце медіації у сучасному українському суспільстві. Наступна презентація відбудеться у Одесі. Проєкт шкільної медіації планують реалізувати до травня 2019 року. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.